Новий протокол лікування в хімії склали в Туреччині на 87 днів. І тому, щоб тільки хімію в Туреччині пролікувати, це треба 55 тисяч доларів. А в батьків таких коштів немає. Тому закликаємо всіх небайдужих, щоб долучалися і щоб продовжували допомагати Артему Шаткевичу. Тому що, крім того, трансплантація ще коштує 120 тисяч доларів. Тільки таким чином ми зможемо врятувати цього хлопчика.